Добрий вечір. Запрошую вас під абажур. Це прямий ефір. Газета «Українське слово» колись про нього написала, що він справжній поет, народився під Кобзаревою зорею. І це дійсно так, тому що народився він 10 березня, і цьогоріч йому виповнилося 55 років. І ми сьогодні з ним зустрінемося під абажуром. Це голова Хмельницької міської літературної спілки Поділля, поет Володимир Олійник. Добрий вечір. Доброго вечора. Ну що, так і хочеться, звичайно, привітати вас з ювілеєм, та побажати творчих злетів, побажати яскравого творчого і духовного, і фізичного життя. Я вам щиро вдячний, пані Наталю. Ювілейна дата – це якийсь підсумок і, можливо, і погляд в майбутнє. Ну, знаєте, я так, теж собі так думаю, що ну, є про що говорити, та? Є що аналізувати і є про що мріяти. От ви як чоловік, якому виповнилось 55 років, як ви відчуваєте себе в цьому віці? От комфортно вам? В принципі, так. Ну, я найбільш комфортно себе почуваю в іпостасі поета. Це моя стихія. Мабуть, що народився під такою планетою. І для мене найкраще відзначення днів народження – це коли я зустрічаюся зі своїми читачами. Переважно це учнівська молодь, а цьогорічні якраз святкування припали і на виступи в школах, і навіть в дитячому дошкільному закладі. Тобто у вас завжди в цей день, особливо в цей день, звучить поезія? Потрапив на Шевченківське свято родини в дитячому закладі номер 50 «Лелеченька». Дуже чудова атмосфера, дуже гарно було це свято підготовлене. Прийшли батьки, діти були в національному вбранні, розповідали дуже гарно віршики, співали пісеньки. Я їм почитав вірші про Шевченкове дитинство, навіть три вірші спеціально написані до цього свята. Ми до цієї теми обов'язково повернемося. Зараз я хочу просто нашим глядачам сказати про те, що я вже говорила, що ми у прямому ефірі, і сьогодні є можливість отримати збірочку від того поета, який присутній у мене в студії, від Володимира Олійника. Можна я покажу? До речі, ця збірочка – це абетка юних українців. Вона теж тут достатньо дивовижна. Що в ній такого особливого, я вам потім ще розповім обов'язково. А запитання ми вирішили поставити таке, як у кожного з нас все з чогось починається. Так само був початок і у Володимира Олійника. Він свого часу видав свою першу збірку, це «Скрипка вічності», мені здається, так? Але, і отут звучить запитання, хто із українських письменників 20-го століття, який вже став класиком, отак духовно надихнув і благословив видання цієї збірочки? Подумайте самі. Якщо буде важко, ми спробуємо дати вам підказки. Телефон на екрані ви бачите. Будь ласка, телефонуйте, і по ходу розмови ми обов'язково будемо і контактувати і разом з вами. Володимире, 10 березня, та? Ну, день смерті Тараса Григоровича Шевченка, і 10 березня народився Устим Кармелюк. Такі дві постаті, таке потужне, дійсно, енергія потужна, мені здається, у цей день. Давайте спочатку все ж таки до Тараса Григоровича Шевченка. Ну так, ви в такий день народилися, що він по життю з вами, і так, по творчому, і взагалі він іде поруч постійно. Та? І у вас навіть є такий цикл «Шевченкініада», і багато творів і книжок присвячено цій постаті. От, давайте про це поговоримо. Дійсно, пані Наталю, що з Шевченком я з дитинства, з юності. Кожен раз я відкривав для себе якісь нові грані його життя, його творчості, і в мене з'являлися вірші, писалися. Так вийшла книга «Під Кобзаревою зорею». Першу передмову написав Юрій Іванович Блажевич, кандидат історичних наук, відомий краєзнавець нашого краю. Мене це надихало, що люди підтримують, які дійсно відчувають велич Кобзаря і те, що Шевченко з нами – це прекрасна ілюстрація цих подій, що відбувалися. І в мене навіть такий вірш написався: «Шевченкові 200, вирує Майдан, киплять непокора і гнів, Шевченкові вірші читані Гоян, і полум'ям диха від слів. Борітесь, поборете, твердить Тарас,
за вами Вкраїна і Бог. За правду піднялись від лунії час. Пророк йде із часом удвох. Іде цареборець з паханом напрю, і жене з України його. Повік не згасити Тараса Зорю, бо сам засвітив її Бог. Угу. Це треба дійсно мати Боже благословення, щоб стати настільки народним поетом. Ну, весь світ вклоняється Шевченку. Це дивовижний феномен. Ну, ніколи такого не було, щоб з чимось ви, от, власне, от, як і Павло Гірник, сперечалися з Тарасом. От, чи ви завжди його прославляли? Для вас він дійсно от, є літературним Богом. Ну, я б не сказав. Я досить таки, ну, в різні періоди, да, спочатку, можливо, я більше так обожнював, але потім я, коли вчитувався в такі серйозні книги про його життя, особливо, коли я перечитав Олександра Відоменка, це праправнук Шевченка по лінії брата Йосипа, наш хмельничан, відомий дослідник, літературознавець, він досить таки цікаві книги про Шевченка написав. І він там відкриває, що він то ніби Шевченко був кріпаком, але по певній лінії, там материнській, здається, що він був з гетьманського роду, якщо копнути туди глибше. Звідти в нього якась така велич, така, ну, як би сказати, ну, вагота його постать, бачите, пророст. Постать Шевченка дійсно не дає спокою, і дійсно зараз вивчають і продовжують вивчати все ж таки, звідки і хто він. Та, і тут дуже багато ще є запитань, але ми сьогодні будемо все ж таки говорити більше про вас. До нас люди не телефонують, тому що не знають відповіді на наше запитання. Я поставила запитання, хто надихнув, все ж таки, от благословив першу видання першої збірки Володимира Олійника з таких, можна сказати, сучасних класиків, та, української літератури, це поет. Давайте ми тоді спробуємо дати вам такі підказки, три варіанти відповіді. Скажімо, це може бути Олесь Гончар, це може бути Борис Олійник, і це може бути, ну, не знаю, Іван Драч. Та? Будь ласка, ще раз, Олесь Гончар, Борис Олійник, Іван Драч. Хто з цих поетів благословив першу книжечку, першу збірочку мого сьогоднішнього гостя Володимира Олійника? Телефонуйте, давайте наші свої відповіді, і ви отримаєте абетку юного українця за підписом автора, правда ж? Так. Ми чекаємо на ваші відповіді, будь ласка, телефонуйте до нас. Ми продовжимо. Нещодавно ви видали дуже в такому, навіть трошки незвичному для вас жанрі, в драматичному жанрі, книжку «Хрещена донька Кобзаря». От, ви там підняли такий творчий союз, я би так це назвала, між Шевченка і Марко Вовчком, та? Марія Олександрівна. Так. От, і чим зацікавила вас ця тема взагалі? Чому ви вирішили її показати саме сучаснику? Та? От розкажіть також про це. Ну, мене зацікавила тема спадкоємністю і своєрідною літературною естафетою. Шевченко, повертаючись з заслання, він вже зневірений був і стомлений дуже. Здоров'я було підірване цією остогидлою москальською муштрою. Це ж тут було буквально там за 2 роки до його смерті, мені здається. Так, десь так, за 2, 59. За 3 приблизно. В Нижньому Новгороді він зупинився. Цар спочатку не давав дозволу на в'їзд в Петербург. І от його там провідують друзі. Щепкін приїжджає. Дуже гарна зустріч Щепкіну. Там в мене є сцена в цій драмі. Потім Коліш надсилає народні оповідання Марка Вовчка. Так. Перший раз книжка не дійшла, десь там загубилась, чи Шевченка, хтось зачитав. Да. Потім за другим разом таки доходить, Шевченко її прочитав і був просто в захопленні. Він і плакав над нею, і іноді його гнів охоплював, бо там Марко Вовчок описує поневіряння, так, страждання кріпаків. Вони просто близькі дуже по духу, да, були. Близьких йому людей, кревних, можна сказати. І він з нетерпінням чекав зустрічі з Марко Вовчком. І коли ще Марко Вовчок з чоловіком перебували в Немирові, Опанас тоді вчителював у гімназії, Шевченко так в українській громаді поставив питання, зібрали кошти, купив її гарний золотий браслет і разом з своїм віршем передали, да, передали в Немирів. Це для Марусі. Ну, була незвичайна подія, незвичайний сюрприз. І ну, потім, взагалі, та, ага. коли вони вже з чоловіком перебираються до Петербургу, ось відбувається перша зустріч, вони обоє хвилювалися, і він їй потім розповідав, що
ви як зайшли, ти була з хлопчиком на руках, і для мене ти була як... Та я мати молодая, так? Дійсно, як Мадонна. От, і в тому хлопчику ніби я себе малого побачив. І виникли дійсно якісь такі теплі, дружні почуття. І він творчі так, такі. Да, написав на кобзарі і рідній, і хрещеній доні Марусі Маркович. Тобто зразу її назвав своєю спадкоємицею, духовною доною. Вони дійсно були настільки близькі по духу, що вона його називала дійсно от літературним батьком своїм. Так. А він от після особливої інститутки, він же ж написав, що це така кротка... Кроткий пророк. Да, кроткий пророк, теж дуже цікаво. Бо він був як гнівний пророк, а її саме так назвав. Ну, я вам сказав, що її заздрили. Особливо ті жіночки з української громади, які хотіли бути поближче до Шевченка, ось, і пліткували різне. Ну, про відомих таких талановитих людей, ну, завжди чомусь якісь такі от інсинуації, їм цього не обійти. І колись, і тепер так само. У нас дуже спливає час. От давайте ми зараз підійшли, власне, до теми такої співпраці, я би це назвала, співпраці з вашими юними читачами, та? Тому що дуже важливо, що діти читають, дуже важливо, що відкладається у них в... душі, що відкладається у них в серці, що відкладається у них в розумі, тому що далі їм йти з цим по життю, правильно? Yeah. І ви саме цій темі приділяєте дуже багато уваги. І повертаючись до абетки юних українців, ми можемо тут про неї поговорити в якому ракурсі, що чим цікаві ці вірші, які тут розташовані. Ну, зрозуміло, якщо це абетка, значить кожен віршик починається з якоїсь літери. Yeah. Але цікаво те, що тут не просто віршик починається з літери, а повністю усі рядочки починаються саме з цієї літери. От, в цьому є особливість абетки, власне, Володимира Олійника. І також цікаво, що він бере якісь нестандартні, принаймні для дітей, незвичні слова. От мене здивувала та буква «С». Ви чомусь почали говорити про цвинтар. Чому, Володимире, для дітей? Пані Наталю, це в іншій абетці. В іншій? В цій абетці цього немає. Ця для першокласників, для другокласників. А та для наступна старших? Абетка написалася, просто назва така сама. «Родина, я і Україна». Ага. Та вже за іншим принципом написана. Там я беру, допустимо, на одну літеру два-три віршики. Батько, брат, там навіть такі серйозні теми піднімаю. Нація, народ, але в доступній для дітей формі. Це саме там, в тій абетці «Родина, я і Україна», на букву «С» є вірш «Цвинтар». Зрозуміло. Іноді це шокує читачів, але коли вони його прочитують, то вони кажуть, да, дійсно, дітям потрібно так розповідати і пояснювати, що є пам'ять, що перед нами були, вони відійшли у вічність, провідна неділя, ми провідуємо. От, хто живе добром, той буде пам'ятатися. І от так от. Давайте ми ще раз повернемося все ж таки до прямого ефіру і до того, що ми чекаємо від вас відповіді на запитання, хто благословив першу збірочку Володимира Олійника. І даємо три варіанти: Олесь Гончар, Іван Драч чи Борис Олійник. Будь ласка, телефонуйте і давайте відповідь, і ви отримаєте абетку юного українця. Продовжуємо нашу розмову. Дуже така тема, ну, яка вже віками і болюча, і цікава. Це нескорений український народ. Так? Да. Ви також цій темі присвятили дуже багато різних творів. От навіть ту збірочку, що ви зараз тримаєте у руках, «Поборемо», так? «Поборемо». Можете про неї трошечки теж розповісти? Це такий робочий примірник, вона буде ще формуватися, ми над нею працюємо. Річ у тім, що видавництво «Український клуб» заснувало таку нову серію «Бібліотечка українського воїна, добровольця, волонтера». Отакі малоформатні книжки. І в мене, бачите, тут на обкладинці Шевченко. Шевченко підносить шину на Майдан. Володимире, одну хвилиночку, ми зараз повернемось. У нас є дзвінок, ми послухаємо відповіді, далі продовжимо. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Наталі, вітаю вашого гостя. Так. Я завжди дуже дивлюся вашу програму. Так. Не знаю, чи я правильно відповів на цю відповідь. Ну, так догадуюся, що може Борис Олійник. Відповідь невірна. Невірна. Ні, давайте ще подумайте, ну, залишається. Хоча я зауважу, що тут, так би мовити, що і до Бориса Олійника я студентом ще приїжджав, і він мене особисто благословляв. А як вас звати?
Так що це мене звати Вікторія. Вікторія, відповідь так. Неправильна. Так. Залишилося два варіанти, чи Іван Драч, чи Олесь Гончар. Подумайте ще, телефонуйте. Я сподіваюся на інші може, дзвінки також. Може, це Іван Драч, може, це Іван Драч. Це ж неправильно. Ну, все вже. Ну, все, 23-й варіант, це вже точно правильно. Хто? Хто благословив збір? Олесь Гончар, так? Що? Олесь Гончар благословив. Так, он даже... Вже я сама відповіла на запитання. Тому що я бачу, що дійсно... Глядач Вікторія. Вікторія, Борис Олійник обов'язково вам підпише книжку, і ви зможете прийти завтра до нас на телеканал «Поділля Центр» до чергового, далі він вам все розповість, як ви її отримали. Добре? А вам бажаю успішної праці в вашій роботі і всього найкращого. Бориса Володимира... Я вітаю з днем народження. Щиро дякую. Дякуємо. Хай вам теж завезе, хай Бог допомагає вашій роботі. Навзаєм. Дякуємо вам за теплі слова. Гарного вечора вам. Ми продовжуємо збірочку, яку от бібліотека українського воїна, та? Да. І волонтера, і добровольця. От, ви почали розповідати саме про зображення Шевченка з шин. Да, і в мене тут і назва така «Поборемо». Це ж шевченківські слова. Борітися, поборити, вам Бог помагає. І там наскрізний мотив саме теж оцей шевченківський дух непоборний і те, що Україна таке повинна перемогти. Як писав колись Шевченко, чи буде правда на землі? І сам давав відповідь, повинна бути, бо сонце встане і осквернену землю спалить. Ну, багато пророчих візій є, взагалі ми це знаємо. І тому я хотів би звернутися до моїх колег по літературі, щоб, якщо буде таке бажання, теж вони можуть долучитися, телефонували, так? І ми тоді будемо готувати. Я, як уповноважений від українського клубу, член правління Всеукраїнського громадського об'єднання «Український клуб», саме я буду вести цю серію в нас на Хмельниччині. А ви скажіть, що от, літературна спілка от, «Поділля», ви ж збираєтеся щопонеділка, обов'язково. Так? Ви скажіть, де, коли, щоб от, дійсно, якщо не зателефонують, то можуть вас там завжди побачити. Я хочу запросити всіх бажаючих, хмельничан, подолян, гостей Хмельницького, кожного понеділка в обласній бібліотеці для юнацтва з 17 години до 19, ну, до без 10, 7, можна сказати, в нас там відкриті зібрання. Кожен може прийти, тобто, хто поділитися, любить поезію, хто свою поезію своє має почитати, послухати наших поетів. У нас дуже є цікаві та талановиті поети. 17 до 19 юнацька бібліотека. Стовпи нашої спілки – це Марія Лисичук, Микола Хоружий, Ольга Лихогляд, Степан Шкапій, ми його вже прийняли в спілку, прийняли. Дуже талановитий. Ми можемо його привітати. Поет і гуморист. Ось, і лави наші збільшуються, і молодь приходить. Ми дуже раді всім людям, які до нас завітають. Юнацька бібліотека, понеділок на 17 годину. Так, а ми давайте продовжимо розмову. На початку ми говорили, що в цей день ще народився Устим Кармелюк, 10 березня, день вашого народження. Ну, зараз навколо цієї постаті, звичайно, продовжується вивчення постаті. Та хтось вважає його бунтарем і героєм, хтось вважає його злодієм. Я також думаю, що ви читали про нього, ви знаєте про цю постать. Чи відчуваєте от саме з Устимом Кармелюком цю близькість якусь? Відчуваю, бо теж ота непокора, боротьба за справедливість, через це, може, і та літературна кар'єра так не вдалася, як би мала вдатися. Але я за цим не жалкую, бо оця боротьба, утвердження себе, воно завжди загартовує дух, волю, особистість, характер. Тобто, з вашої відповіді, я так розумію, що ви таки вважаєте, що він був героєм. Я прибічник цього, щоб вважати Устима легендарним месником, захисника поневолювачів. Тут і Петро Маліш в цьому плані солідарний, і, можливо, в нашій передачі вперше для подолян прозвучить така ексклюзивна інформація. Сьогодні, як кореспондент обласної молодіжної газети «Твій погляд», я був на зборах письменницьких звітно-виборних. Василь Горбатюк здав свої повноваження, бо згідно нового статуту НСПУ дві каденції і все, більше не обирати.
І одноголосно письменники вибрали Петра Маліша, в якого є багато творів про Кармалюка саме. Ну, власне, варто подякувати. Можна привітати Петра Івановича, знаного подільського журналіста, письменника. Ну, відповідальна посада. Так, як йому сказав після зборів, що важкий віз, але комусь треба його вести, цей віз. Давайте ми повернемося до вас, до вашої творчості. Ще така цікава абсолютно річ. Якимось чином колись ви вели переписку з Булатом Акуджавою. От, вас ця постать також надихнула і на створення віршів, також надихнула на якийсь такий стиль музичний, я би так це сказала, так? Так, це. Ну що це, коли це було, розкажіть, бо це цікаво. Така історія, вона дуже проста. На моє 15-річчя моя двоюрідна сестра Світлана своїм чоловіком подарували мені першу велику платівку Булата Акуджави. В нас тоді вдома була радіола традиційна, як на той час. Я слухав ту платівку, мені ці пісні настільки сподобались, вони виявилися так співзвучними в моїй душі, що я її без кінця слухав. Не все я там розумів, але я перейняв ті пісні. Якби мені гітарний супровід, я міг би, я мелодії можу відтворити, навіть манеру його виконання. І от дуже співзвучна зараз така пісня в нього є. «Ах, війна, що ж ти зробила, подлая, стали тихими наші двори. Наші мальчики голови подняли, повзрослели ані до пари». От як ніби про наш час. От. І потім мені написався вірш «Голос Булата Акуджави». Він був надрукований в моїй книжці «Обеліск на шкільному подвір'ї», це друга моя книжка. І я отак подивився, що Булат Шалович є членом редколегії журналу «Юность», тоді був дуже популярний журнал. І я надіслав на адресу журналу «Юность». І мені, да, і мені потім приходить лист, конверт, підписаний рукою Акуджави. І от ми зараз навіть бачимо фрагмент. Гарні слова сказав. О, це для мене, ну я не знаю, якийсь такий був сюрприз приємний. Ви просто послали, надихало, не сподіваючись зовсім. Не сподівався. Ну, така відома людина, світовий такий бард. А у вас теж є поезія, яку деякі співаки, артисти взяли собі вже і зробили з неї пісню. От з ким з таких відомих ви співпрацюєте і що це за пісні? З першими це ми почали співпрацювати з моїми дорогими земляками по Ярмолинеччині, знаменитими на всю Україну і за її межами братами Гжевожевськими. Так і знали, Вадимом що це ви про них скажете. Вони якось взяли, я їм просто подарував свою збірочку «Калинова сопілка» для дітей. А там в кінці був такий вірш. «Багато обелісків на Поділі, у кожній місці, в кожному селі, за мир на рідній сонячній землі, як пам'ять покладім ромашки білі». Вони взяли і зробили пісню. І ці обеліски, вони мені розповідали, як звучала пісня на звітному концерті в Палаці «Україна», найбільший у нас в Києві, то просто там, де були такі рядки «Шануймо літ, похилих сивину, даруймо юним сонцю весну», вони кажуть, що зал встав і стоячи слухав цю пісню. Ну, безперечно, це для автора відрадно, що твори знаходять такий свій відгук. Вони ще створили пісні. Одного разу вони мені, просто в них вже була готова мелодія, був задум такий цікавий. Сказали, от картина кохання, от напиши такий текст, картина кохання, встаєш вранці, цікаво, малюєш картину кохання. Є мелодія, кохання, написати вірші, це мені здається складно. От, і я отак собі задумався, і підійшло якось натхнення, і написав, і ця картина кохання звучала і по українському радіо, і вони її виконують. І от нещодавно в Куті вони брали участь, Жовжевські, ввечері «Теракотові котики», організованому Віталієм Михайлевським. Дуже чудовий вечір був, і вони там теж виконали цю картину кохання. Було дуже приємно. Людмила, наша поетеса, аж прослюзилася. Володь, ви заговорили про кохання. І не тільки Жовжевський. Я додам, ще Лідія Яцкова з Литичівщини, дуже талановитий композитор, вона і літераторка. Вона створила цілий цикл пісень на мої слова, і такі пісні, що для учнівської молоді дуже гарні, там і про мову, і про Україну, і те, і все. От. Михайло Люшня створив декілька пісень. От. Раїса Осипова на День міста виконувала тобто наш Хмельницький. Тобто всі такі капеляни наші знані, да, і відомі. У дуже... мене є мрія, пані Наталі. Так, тепер в мене давайте така вже є мрія, і завершу, щоб підготувати якийсь концерт. Я думаю, що там вже набереться.
Я бажаю, щоб ваша мрія здійснилася. Спасибі вам на доброму слові. І, ну, і йдете вже в новий відрізок вашого життя, сповнені сил, енергії, творчості і в добрий путь. Це дякую правда. Вам за участь. Спасибі. Дякую нашим глядачам. Це була програма «Під абажуром». Творіть, показуйте це комусь, хтось це обов'язково оцінить. До побачення.